Вони виділи, вони не отак виконавчий комітет відноситься до своїх громадян. Мене дали, його буду приймати в своїй приймальні. І мені не треба кабінет. Це треба для громадян міста, щоб вони нас зустрічали, щоб люди прийшли сьогодні сюди обговорити питання проспекту Незалежності 116, бо тут ми будемо сидіти після цієї прес-конференції, будемо прибиратися тут. Ну, у вас же є приймальня? У мене є в кожному районному центрі нашої області. Тому що це приймальні політичної партії Народний фронт. По-друге, щодо фінансової компенсації. Я не отримав фінансову компенсацію на руки, тому що вона автоматично перераховується державному підприємству «Готель Київ», де я проживаю. В готельному номері. Давайте на цьому самому. Ми повертаємося знову ж таки. Я хотів би обговорювати. Перепрошую, можна? Я ж вам вибачте. Я хотів би обговорювати, знаєте, що бюджет наступного року. Я хотів би говорити з людьми про субсидії. Я хотів би говорити про дотації з державного бюджету на будівництво доріг, на відновлення перинатального центру, на те, щоб врешті-решт винні особи були покарані, бо є запит суспільства, тому що ті, що крали, не покарані. Хотів би говорити про реформу національної поліції, про події, які відбувалися в Дніпрі. Натомість я маю обговорити з вами численні фейки, які ви самі породжуєте вашим каналом, і відволікаєте увагу від того, що банда продана Михайлішина, намагається здійснити реванш в Чернівецькій міській раді, прийти до влади і продовжити грати. А знаєте, чому це зараз почало не подобатися? Тому що з'явилася фамілія Борисов, такий собі, який сидить за кордоном. І через свого представника, ляльковода свого, продана, керує, намагається повернути керівництво в місті. Останній представник клану Фіри, тому що як вони хотіли князювати в області назавжди. Ви що, знову? Ви це не вирішите, скажете? Так, інвест альянс вкладає. Я перепрошую, ви це скажете в ефірі? Не знаю. Ну, не знаю. Дякую. Питання є якраз про те, про що ви говорите зараз. От візьмемо ОСББ.